Скажіть, будь ласка, чи є необхідністю, ще й такі знаки питання, і яка в тому користь, і знову знаки питання, споживання перших страв? Суп, борщ, юшка, солянка, капусняк, розсольник, о, видно, що хазяйка хороша вміє готувати. Ну, хочу вам сказати наступне, що рідкі їжі люди їдять, а ще як і ще звикла, а це ще наша українська традиція, щоб борщика з'їсти. Ну, в першу чергу я хочу вам сказати, що в ньому вже, коли він вже термічно оброблений, то в ньому вже нічого корисного нема. Ні, ну я говорю як, знаєте, як натуропат, що по-натуральному. Тому що краще, але знаєте, що корисного хоч в ньому є? Рідина, рідина. Бо якщо людина не п'є воду, розумієте, то організму десь треба брати, то він все і юшки бере, все, борща бере, знаєте, супа бере, солянки. От і все. От я це тільки це бачу, що корисно в ньому є. Ну, бо розумієте, як можна, знаєте, буряк готовий, гарний, морква, капуста, ну і всі інші інгредієнти, які ми туди вкладаємо, картопля. Коли ми це все варимо, то всі органічні речовини, які містяться там, в тих продуктах, вони всі перетворюються в неорганічні. А коли вони вже є неорганічні, а неорганіка у нас не засвоїться, у нас органіка засвоїться. Тож, а в живому продукті оця вся органіка є. Тому я кажу, як є, а ви собі думаєте, ну, розумієте, якщо нема що, то хоча б це, але таке діло. Добре, йдемо далі. Як ви відноситеся до соєвої олії? Хочу сказати, я взагалі олію, яку ділять там, яка краща, і тих олій зараз море є. Ну, вона виконує в основному одну функцію. Одну функцію олія виконує, тому що, розумієте, коли її зробиш, і вона вже на повітрі, і ще й на світлі, то вона міняє свою структуру. Там вже нема тих, можна сказати, компонентів, які треба для нашого організму. Але в цілому, я можу сказати, будь-яка олія, яку ви собі любите по смаку, бо у кожного свій смак, розумієте, можна використовувати для кашів, для салатів. Знаєте для чого? Що коли воно попадає в наш організм, що коли попадає в 12-персну кишку, то там якраз і жовча виходить, жовчного міхура виходить жовч, ота луга. І оця луга, оцей жовч, а він розщепляє жир, оце його функція. А нам жовч потрібен, щоб він там не застоювався, щоб він не перетворювався в камінчики. Розумієте? І оце дуже хорошо. І перистальтика краще працює. О! Оце для цього він і потрібен. І тому мені все одно, яку ви олію собі використовуєте по смаку. Ну, хоча говорять, що є омега-3, омега-6, омега-9, і що треба, щоб було мінімум 3 у вас олії. І, бо в нас традиційно своя соняшникова олія. Зараз появилася оливкова олія, ляна олія. Ну, ще раз хочу сказати, що термін зберігання олії півроку. На світлі вона не повинна бути. Повинно бути в стікляній тарі. Розумієте, як треба? Купили, перелили і тримайте собі в темноті, щоб вона хоч зберігала свої хоча б там ті компоненти, які щоб не пов'язали. І коли ви почули вже гіркоту, ну то виливайте, вона вже спорчена, все. І тому перед тим попробуйте, коли купуєте, на смак, яка це олія. Ну, хочу сказати, олія першого віджиму, оце можна використовувати для салатів, я їх використовую і смакотою їм собі. Так, ідемо далі. Не погоджуюся, що гречку не треба варити. Навіть якщо гречка – це не крупа, а насіння, вона також містить фітинову кислоту, що також виводить кальцій і має здібність займати місце, де повинен бути кальцій. В майбутньому, коли кальцій потрапляє в наш організм, він не знаходить місце на кістках і виходить через сечовидільну систему, якщо вона засвоюється, а відправляється на периферію. Ну, дуже гарно все написано, відчувається, що у нас на Фейсбуці дуже розумна аудиторія, і це нормально, і це правильно, і є можливість зараз під час карантину, тим більше,
повчитися, а саме краще, знаєте що, ще й попоститися, ще й почистити організм, ще й постаратися менше ходити до холодильника, хоча він рядом біля вас. Але, ви знаєте, це все в ваших руках. Що я хочу сказати? По-перше, всі крупи, тобто насіння, всі насіння, які у вас тільки є, обов'язково треба замочувати. Замочувати. Мінімум хоча б 6-8, ну, пів доби чи добу, ну, я замочую мінімум всі крупи. І що саме цікаве, що коли ви замочуєте насінину, то вона починає всередині відбувається процес, бо вона суха. А коли вода попадає, у неї відпочинається процес росту. От як ми сіємо, знаєте, щось кинемо собі в землю, поливаємо і щось росте. Так само і тут, на рівному місці. Оце... Тому я рекомендую, що коли ви будете оцю гречку замочувати на ніч, чи пшонку, чи просо, як на неї кажуть, чи, розумієте, чи не шліфований той рис, майду все, всі оці крупи. Ну, в основному, я козацьку кашу їм, це на мене моя любима, це пшено, там нема, менше є там того, і глютена нема взагалі, і по-друге, лектинів там нема, які теж є молекули білка, які проникають і роблять дирявий кишечник. І тому дуже приємно, що ви задаєте такі питання, але коли ви замочили, то тої кислоти трошки стає менше кислоти стає, і менше тих білків, вони все-таки проростають, і воно, якби захисна функція проходить, і нормально йде ріст. Тому замочуйте, варіть і їжте.